У Дніпрі нині чи не найбезпечніше готуються до оборони. У місті активно працює волонтерський центр, який допомагає нашим захисникам. Банк крові для поранених вчора назбирали за кілька годин. І ще тисячі бажаючих. А у середмісті з'являються банери із напрямком, куди мають рухатись окупанти. Софія Богуцька далі. Потрібна була година, щоб згуртуватися. У середмісті Дніпра вже четверту добу працює волонтерський штаб. Більше тисячі городян задіяні у сортуванні допомоги. Від засобів гігієни до тактичного обладнання для тих, хто пішов добровольцями до лав тероборони. А від учора тут ще й збирають усе необхідне на засоби народної оборони проти ворога. Все готуємо для коктейльчиків. Будемо гарячо зустрічати наших друзів, як говориться. Так що милості просимо, гади. У штабі кажуть, містяни звезли сюди десятки ящиків зі склотарою. Нині то все сортують та відправляють у спецмісце, де робитимуть саморобні гранати. Це тони пінопласту, які тут літали у нас вчора по вулиці. Ми їх фасували. Це горючі засоби, це пляшки. Пляшки привозили навіть повні, виливали просто все, що в них було. Ми з 2014 року знаємо, як заборонитися, якщо не вистачає в нас нічого. Вже третій день стоять черги і до обласного центру переливання крові. Пані Альбіна прийшла сюди вперше. Каже, не змогла стояти осторонь спільної біди. Репостили все, що потрібна, 3-4 група крові, я примчалась. Сьогодні здавати не буде? Ну, виходить, у мене положительна група крові. Ну, контакт є, телефон, дзвонять, одразу приїду. У банку крові кажуть, учора щойно повідомили про її нестачу, до пунктів прийшли сотні людей. Забір вже за кілька годин закрили. Тепер бажаючих записують тільки в резерв, і в ньому вже тисячі. Охочих. Позавчора 935 донорів і вчора прийняли 800 донорів. Це дуже багато, як ви? Це дуже багато. Дуже багато. Це кожен донор, це одна доза компоненту крові еритроцитів, одна доза плазми. Ми також створюємо резервні запаси і в лікувальних закладах. Тобто зараз ми видали в Мечникова обласну дитячу лікарню для того, щоб в разі, якщо поступлять туди хворі, щоб вони зразу змогли надати трансфузіологічну допомогу. А в оперативному штабі нині розповіли, протягом кількох днів правоохоронці відпрацьовували ріелторські чати міста та області, де здавали квартири в оренду. Так вдалося затримати диверсантів. Сьогодні ночі була затримана ДРГ, була відпрацьована майже за 10 годин. Вся область, стосовно тих людей, які заїхали в область, зняли квартири за останні 2-3 місяці. На місці події були знайдені мапи з зазначенням наших військових об'єктів, зброя та інше спецобладнання. У Дніпрі та області нині безперебійно працюють продовольчі магазини та аптеки. Крім того, керівництво регіону розпорядилося відкрити ще й військові магазини. Було до цього прийнято рішення закрити магазини на збіжання випадків мародерства, але після того, як всі ми зрозуміли, що народ сам організувався, тепер прийнято рішення їх відкрити. Пользуясь випадком, хочу всім порекомендувати, у кого є бажання, взяти і приобрести огнестрільне оружие для самозащиты. І місто тримає ще й моральну оборону. Нині у самісінькому середмісті Дніпра на спеціальному інформаційному табло городяни залишили послання окупантам. З Дніпра Софія Богуцька, Денис Сінегін.